Київ сьогодні знову атакували шахедами. Наші захисники знищили більшість із запущених окупантами дронів. Під атаками з повітря були також Львівщина і Запоріжжя. Подробиці нічних ударів дізнаємось від речника повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната. Вітаю вас, пане Юрію, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Розкажіть більше про сьогоднішню нічну атаку. Чим і звідки нас атакували? Чи були влучання і чи відрізняється чимось ця атака від попередніх? Власне, традиційна атака, на жаль, традиційна атака, це північ та південь, аеродром Сеща Брянської області, а також південний напрямок, це у нас східне узбережжя Азовського моря. Саме туди доставляють дрони вже після того, як вони потрапляють там в Москву чи морським шляхом з Ірану в порти там Махачкала чи інші. От, власне, звідти потрапляють на південь. Ну, Брянську область, відповідно, теж. І от атакують дрони саме звідти у нічний час, що ускладнює, зрештою, роботу протиповітряної оборони. Маю на увазі мобільних вогневих груп, тому що не всіх підрозділів і не всіх засобів, які збивають ці шахеди, є радіолокаційна прив'язка до цілі, тому що мають ці дрони збиватися в більшості випадках стрілецькою зброєю, якби нам того хотілося, так? Але все ж таки доводиться застосовувати більш потужні зенітні ракетні системи, тому що загроза від дронів доволі таки серйозна. Ось, власне, сьогодні було завдано ударів 35 дронами, 35 дронів було випущено з обох напрямків. Основний спектр атаки, напрямок раніше атаки, це все ж таки була Київщина. Саме там було знищено більшість БПЛА, понад 20 шахедів в зоні відповідальності повітряного командування центру. Також по всій Україні фактично вони здійснили свою атаку. У більшості регіонах була оголошена сьогодні повітряна тривога. І 32 дрона з 35 загалом знищено силами та засобами сил оборони. 30 повітряних сил і ще 2 шахеда знищено підрозділами сухопутних військ. Крім того, противник застосував сьогодні, знаєте, ракети, які летять по балістичній траєкторії. Це, зокрема, «Іскандер-М», а також «С-300» – зенітні ракети, які противник застосовує по наземних цілях. Власне, в Запоріжжі це відбулося, там уточнюються і збитки, і, мабуть, повідомить про це детальніше місцева влада. Що ж до авіації, то авіація продовжує наша бити окупантів, бити, як бачите, ефективно, завдаючи ударів і по тилах противника, і по позиціях, і знищуючи техніку ворога. От, власне, такі новини маємо станом на зараз. Ви сказали, що з 35 дронів 32 було знищено. А що ми можемо казати про влучання на даний момент? В якому регіоні? Є зафіксовано влучання так на Львівщині, тому що, як я кажу, дрони розлетілись фактично по багатьох регіонах. Намагається ворог заплутати протиповітряну оборону, прокладаючи маршрути заздалегідь нові, так, по різних областях, для того, щоб розосередити увагу протиповітряної оборони, для того, щоб ми витрачали на них сили та засоби, як мінімум зенітні керовані ракети. Ну і ще одне, для чого це робиться, це зрозуміло, що виявлення систем протиповітряної оборони, якщо вдалося там пролетіти на тому напрямку, ну, значить, вони можуть цю інформацію використовувати при наступних ударах, при плануванні наступних ударів. Тому дрони літають, як бачите, аж до західних кордонів. І мусимо розуміти, що реагування все ж таки на сигнали повітряних тривог – це не просто так, якщо оголошується. Якщо є повідомлення про застосування ракет чи дронів, то просимо усіх реагувати і берегти себе та своїх рідних. Пане Юрію, знаємо, що росіяни нещодавно розмістили біля українських кордонів комплекси БАЛ, які використовують протикорабельні ракети Х-35. І ви неодноразово розповідали про небезпеку від цієї нової для нас загрози. Чи були вже пуски з цих комплексів і якась активність поруч з ними? Ну, вочевидь, якби були пуски, вже про це було відомо. Так, поки що ми маємо ту загрозу і, відповідно, реагувати на ці загрози потрібно. Я думаю, що керівництво вище військове має вже певні варіанти щодо протидії
і цій загрозі, зокрема. Цей комплекс – це не єдине, що має ворог. Ворог сьогодні використовує усі наявні сили та засоби для того, щоб завдавати ударів по наших позиціях, по позиціях наших військ, передусім проводить активну повітряну розвідку по всій лінії розмежування, по всій лінії фронту, скажімо так. Дуже багато безпілотників стежать за пересуванням наших військ. Ну і противник використовує постійно винищувальну авіацію, це Су-35 літаки, передусім, для того, щоб завдавати ударів керованими авіабомбами. Ну, як бачите, сьогодні ще й С-300 по Запоріжжю. Тобто, про що говорить цей факт, що противник застосовує це ці типи озброєння, зокрема і комплекс БАЛ, аж на півночі призначений для знищення кораблів, передусім, так. Це говорить про те, що противника є певний дефіцит ракет, ракет «Калібр», ракет Х-101, Х-555, ракет «Іскандер», ракет «Кінжал». І це як альтернатива, як заміна високоточній далекобійній зброї, можуть використовуватись і ті комплекси, які є в наявності, і ракети до них безпосередньо. Я дякую вам за докладну інформацію і за участь у нашому ефірі. Деталі повітряних атак нам розповів наживо речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.